Підприємець Іван Лозовий готується святкувати українську незалежність. Декілька років тому він відмовився від американського громадянства і отримав український паспорт. Нині живе у Києві. Коли сам малював трохи, тому 24 серпня він традиційно вдягне вишиванку і разом з родиною гулятиме вулицями столиці. Проте, каже, нині святкує із присмаком гіркоти. Я ще не зустрів людину, українця, який каже, так, це чудово, це приблизно та країна, де я хотів би жити. Ми всі прагнемо чогось набагато більшого, і я думаю, через це повноцінного святкування немає. На початку 90-х Лозовий приїхав в Радянський Союз нелегально, жив в комунальній квартирі і переховувався від міліції. Займався політикою і громадською діяльністю. Зрештою, пішов у бізнес. І нині, як каже, допомагає інвесторам виживати в умовах репресій і свавілля чиновників. Найбільше жалкує за змарнованими можливостями країни. Попри все, Лозовий згадує день проголошення незалежності із захопленням, адже був тоді серед тисяч людей перед Верховною Радою. Безумовно, було величезне піднесення, але я пам'ятаю, що ми всі тоді знали, що в той момент, ну, як часом буває, інформація йшла серед людей, як така пожежа по сухій траві. І ми знали, що зараз піднімуть синьо-жовтий прапор над куполою Верховної Ради. Знімуть той радянський, піднімуть синьо-жовтий. А це ж у залі, очевидно, відбулося, було оголошення про це, і ми чекали. Я пам'ятаю, була така нераціональна нетерпимість. З тим, що воно так довго зайняло. Воно зайняло 15 хвилин всього. А ми чекали, думаємо, що таке, що за провокація, що зараз робиться, що відбувається. Я ніколи не думав, виростаючи 29 років в Сполучених Штатах, що мені припаде така доля. Тоді, коли я виростав і вчився, то, безумовно, Радянський Союз виглядав величезним, надзвичайно страшним монолітом, монстром. І те, що він так легко розпадеться, безумовно, мало хто підозрював, і те, що я буду тут в День Незалежності, коли це відбудеться, це якби хтось мені сказав, я ніколи б в житті за ніякі гроші не повірив би. Американець Єрема Бочинський святкує українську незалежність в Києві останні 15 років. Нині він живе у столиці. Каже, його покоління може оцінити прогрес, зроблений країною за часів незалежності. Доброго дня. З наступаючим святом. Дякую. Якщо співставити нинішній день з тим часом, з тими днями, ну я думаю, що в усіх зараз є більше впевненості, що вони і їхня країна, власне, Україна, має вже певний досвід і може багато чого пройти. Тому що вона багато чого вже проходила і пройшла. Гіршого, складнішого, ніж, можливо, ті певні проблеми, які зараз країна проходить. Я не думаю, що за 18 років варто будь-кому, чи українцю, чи іноземцю, чи експерту якомусь, чи сусіду, тим більше, близькому, можливо, чи керівництву якоїсь сусідньої держави, ну, не треба ставити надто різкі оцінки. Треба сприймати те, що є, те, що відбулося. Бачинський пригадує захоплення від першого військового параду в Києві. Шкодує, що українці поки що не навчилися використовувати свій власний потенціал, і мріє про нову традицію святкування Дня Незалежності, яка б розбудила ініціативу людей. Моє таке побажання, щоб тут стало традицією, власно, заполонити весь Хрещатик шашликом. Самим українцям варто більше задуматися, а чи не міг би я бути причетним до накривання, власне, столу на тому Хрещатику до свята Незалежності? Не чекати, що хтось адміністрації дасть рознарядку чи ще привезе шашлик. А самому гуртуватись і умовно кажучи, добувати той шашлик, а далі ділитися, власне, своїми співгромадянами. Як у справжні, гарні, теплі громаді, теплі родини. Руслан Дениченко для «Голосу Америки», Київ.